Мінсоцполітика розпочинає декілька нових проєктів для допомоги військовим. Вони стосуватимуться і початку служби, і адаптації після її завершення. Сьогодні ми обговоримо це з радницею міністра соціальної політики Наталією Кавецькою. Вона доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, пані Наталя. Доброго дня. Пані Наталя, розкажіть нам, будь ласка, які проєкти щодо підтримки військових і ветеранів зараз вже в розробці? Так, власне, одним із завдань Міністерства соціальної політики є побудова загалом системи соціальної підтримки військовозобов'язаного військовослужбовця на всіх етапах внесення військової служби, починаючи від старту, так, від моменту мобілізації і закінчуючи поверненням та адаптацією до умов цивільного життя. От, відповідно, ми розпочали із роботи з центрами комплектування та соціальної підтримки. Зараз в партнерстві з Міністерством оборони провели навчання усіх фахівців центрів комплектування та соціальної підтримки, а це понад 550 осіб по всій країні. От, відповідно, фахівці, які вже підготовлені, вони зможуть якісно взаємодіяти і на етапі входження військовозобов'язаного, так, і на етапі демобілізації та повернення до умов цивільного життя. Окрім того, плануємо розпочати діяльність патронатної служби при військових частинах Збройних сил України. Її зміст полягає у тому, що буде команда соціальних працівників, які безпосередньо працюватимуть при військових частинах і надаватимуть послуги соціального супроводу для військовослужбовця, який несе військову службу. Тут важливим аспектом є якраз і робота з родиною військовослужбовця, тому що, власне, ми ніяким чином не хочемо на себе забирати так повноваження Міністерства оборони. Ми навпаки беремо, соціальні працівники будуть брати на себе власне цивільні питання, вирішення цивільних питань військовослужбовців і їхніх сімей. Це комунікація з родиною, це налагодження власне якісних таких взаємозв'язків всередині спільноти, тому що дуже часто насправді військовий розглядається як бойова одиниця, яка має виконати певне завдання. Але насправді за цим стоїть людина, яка має свої потреби, яка зіштовхується з тими чи іншими викликами, яка потребує якісної взаємодії і зі сім'єю, і з оточенням, яке, власне, в межах цивільного життя зараз перебуває. Тому ці завдання і має виконати, власне, патронатна служба. Окрім того, у нас є низка програм соціального відновлення для військовослужбовців та членів їхніх сімей. Тут, знову ж таки, спільно з Міністерством оборони розробили комплекс заходів, от, де військовослужбовці, службовець та його сім'я під супроводом військових психологів, цивільних психологів, соціальних працівників, соціальних педагогів. Вони фактично тиждень, 10 днів так відпочивають, але відпочивають під супроводом фахівців, тому що їм можуть надаватися індивідуальні консультації, сімейні консультації. Так, тобто тут важливе завдання, щоб військовослужбовець відновився і знову ж таки зумів якісно продовжувати комунікацію у межах своєї сім'ї зі своїм близьким оточенням і знову повернувся до несення військової служби. Також важливим напрямком, власне, є послуга соціальної адаптації, так і роботи із військовослужбовцями, особами з інвалідністю, особливо в контексті пошуку роботи. У нас є послуга супроводу під час працевлаштування та на робочому місці осіб з інвалідністю, вже ветеранів. Тому що теж дуже важливим аспектом є якраз побудова професійного життя, так, розуміння, яким чином військовослужбовець, ветеран, уже особа з інвалідністю може рухатися далі. Для цього, власне, і супроводжуємо, і допомагаємо. І тут важливим моментом є не лише робота з самим ветераном, особою з інвалідністю, так, але і з членами команди, з роботодавцем. Тобто для того, щоб максимально інтегрувати, максимально адаптувати і допомогти людині професійно рухатися далі. Ну і, звісно, власне, теж є послуга соціальної адаптації, коли ветеран вже повертається у громаду. От, тому на кожному із етапів ми зараз пілотуємо діяльність для того, щоб оцей ланцюжок, так, оцю систему дуже якісно вибудувати. Теж важливим аспектом, хотіла би звернути увагу, є діяльність соціальних працівників в межах мультидисциплінарних команд у закладах охорони здоров'я. До прикладу, коли військовослужбовець після отримання поранення, травми, він потрапляє в заклад охорони здоров'я, то соціальний працівник, він дуже тісно взаємодіє з реабілітологами, так, з загалом з медичними фахівцями, з психологами,
для того, щоб допомогти вчасно і швидко зорієнтуватися. І тут питання, починаючи від фіксації бойової травми і закінчуючи інформацією щодо протезування, так, і закінчуючи збором тих чи інших документів, налагодженням взаємозв'язку і роботи з самою родиною. Тому тут такий теж соціальний працівник, як особа, яка зможе якісно зорганізувати оцей процес для того, щоб військовослужбовець розпочинав лікування так чи процеси протезування спокійно, з підтримкою і супроводом. Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, наскільки от ці соціальні працівники будуть інтегровані в життя ветеранів, ну, кожного ветерана, і як довго вони будуть їх супроводжувати? Знову ж таки, я би тут говорила, власне, не лише про ветерана, так я би говорила і про військовослужбовців, бо проекти, які я окреслила вище, вони і для діючих військовослужбовців. І насправді ми дуже хочемо, щоб соціальний працівник став отою підтримкою, опорою на тому чи іншому етапі. Знову ж таки, тут дуже залежить від індивідуальних потреб клієнта, так особи, від індивідуальної ситуації, в якій особа опинилася. Комусь супровід потребується так більше часу, комусь декілька консультацій, наприклад. Так? Тобто дуже все залежить від оцінки потреб і реально від індивідуальних, власне, характеристик, індивідуальної ситуації. Але в контексті, власне, інтеграції, то дуже важливий цей тісний взаємозв'язок, дуже важливий рівень довіри, дуже важлива фахова підготовка фахівців для того, щоб вони об'єктивно, якісно змогли надавати соціальні послуги. А скажіть, будь ласка, в чому полягають оці нові підходи до надання соціальної допомоги? Так, власне, Міністерство соціальної політики на даному етапі хоче скоригувати процес, власне, надання соціальних послуг. Тому що, ну, перш за все, я би хотіла звернути увагу на оплату праці фахівців соціальної роботи. Так? От, дуже важливо, щоб і фахівець відчував себе комфортно, лише тоді він зможе якісно надавати послугу. Тому, власне, Міністерство хоче перейти від підходів, коли відбувалося пряме фінансування установ, так, де була чітко ставка, і фахівець розумів, що далі він рости не зовсім може, скажімо так, в фінансовому плані. Ми хочемо перейти до процесу закупівлі соціальної послуги. Так, і тут важливо, що людина буде розуміти, вартість послуги є встановленою. Так, скільки послуг вона надала, скільки коштів вона і заробила. Так, от, залежно від того, наскільки якісно людина працює, залежно від того і зростає її рівень заробітку. Відповідно, це і мотивація з однієї сторони для фахівця, з іншої сторони, це можливість роздержавити процес надання соціальних послуг, тому що здебільшого у нас вони надавалися, наприклад, комунальними установами. Зараз же ми хочемо відкрити ринок для недержавних надавачів соціальних послуг. Відповідно до закону про соціальні послуги, фізична особа-підприємець теж може надавати соціальні послуги, теж може отримувати оплату. Тобто тут максимально зміна вектору від прямого фінансування конкретних установ до розширення і відкриття ринку і закупівлі послуги, тобто оплати за надану послугу. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це була Наталія Кавецька, радниця міністра соціальної політики України.